Шлюби укладаються на небесах, подумали харків'яни Сергій і Тетяна і пов'язали себе узами гіменея в планетарії. Незвичне весілля у незвичному місці в магічну дату – 9 числа 9 місяця 9 року. Сергій і Тетяна разом давно. На шлюб зважились лише у цьому році. Дату вибрали не випадково. Саме сьогодні у нареченого день народження. У Раксі свято не стали влаштовувати, розписалися у джинсах та футболках. Але в планетарії обмінялися обручками, які видав їм гуманоїд. Заприсяглися один одному в коханні і, звісно, тож поцілувалися під традиційне гірко. На Марс ми ще не літали, в космосі не були, к сожалению. У нас нет мільйона доларів, или сколько для этого нужно. Вот. Но как бы со звездами наша жизнь связана только постольку поскольку. То есть это романтика. Звезды — это всегда красиво. Это как-то с любовью связано, идет близко. И мы решили вот бути ближче к зірям сьогодні. А у мене ніяк, я інженер-строїтель. За словами працівників планетарію, які, до речі, також брали участь у постановці, весілля тут вперше. Але таку ідею молодят у планетарії зустріли з ентузіазмом. До того ж, тут, під зірками, пари часто освічуються один одному у коханні, зізнається директор Галина Железняк. Натомість магію чисел 09-09-09 вона не стала б спростовувати. Бо Всесвіт живе за законом чисел, і сьогоднішня комбінація не є поганою для нових справ. Люди, які подключены к этому числу, будут всегда в своей жизни использовать самые лучшие качества и свойства любого явления, любого предмета. Таким образом, данная дата предполагает устойчивый, надежный, крепкий союз и успех в любых начинаниях. Майже 3 роки поспіль в дні з однаковими числами був шлюбний бум. Наприклад, 6-го дня 6-го місяця 6-го року. Те ж саме спостерігалося, коли в один день збігалися 3 сімки чи 3 вісімки. Але ці дати співпадали зі шлюбними днями 5 та суботою. Цього року 09-09-09 припало на середу, але в Раксах закоханих все одно розписували, а у Центральному палаці були навіть урочисті весілля. Між тим, такої кількості бажаючих взяти шлюб, як у минулі роки, не було. Можливо, через кризу, а може й через те, що дата співпала з буднім днем.